У Хмельницькому на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, відбулася безстрокова акція. Як і де долучитися? Як Хмельницький святкуватиме Великдень? Коли відбуватимуться святкові богослужіння в обласному центрі? Цуцики для поліції. Перших 10 щенят із розплідника службових собак з Хмельницького відправили до кінологічних центрів України. Мені ця акція важлива, бо тут є люди, які мене розуміють, в яких такий самий біль, як в мене. 11 місяців чоловік перебуває у полоні, говорить учасниця акції «Поверніть героїв додому» Олександра. Це мирна акція, ми просто хочемо, щоб люди не забували. Є дружина військовослужбовця, який знаходиться в полоні з травня місяця. Ми хочемо нагадати міжнародній спільноті і нашим людям. Міжнародна спільнота давала гарантії, вони обіцяли, є Женевські конвенції, які повинні дотримуватись. Ну не може в світі бути все безнакарано. Учасниця акції Надія каже, знає, як це, коли рідна людина перебуває у полоні. Чому я тут? Тому що в минулому у мене чоловік теж виходив з Азовсталі, він перебував 4 місяці у полоні, був звільнений в великому обміні 21 вересня, але я досі приходжу підтримати тих, хто досі чекає. 32 учасники безстрокової акції зібралися у Хмельницькому на підтримку українцям, які перебувають у російському полоні. У такий спосіб продовжують боротьбу за наших військовополонених, говорить учасниця акції Тетяна. Наша боротьба за військовополонених, які зараз знаходяться дуже великій кількості в полоні. І Російська Федерація веде дуже надважкі це перемовини, надважкі обміни. Мій син був в Оленівському баракові. І на даний момент ще 120 військовополонених, які були в Оленівському бараку, знаходяться в полоні. І їх потрібно для того обміняти, щоб вони давали свідчення. Щоб вони сказали всьому світі правду. 36-й раз у Хмельницькому збираються учасники акції на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, каже членкиня громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Наталія Кошай. Кожної п'ятниці ми виходимо на центральну вулицю, щоб, по-перше, вшанувати пам'ять полеглих наших героїв, а по-друге, підтримати і родини, і морально підтримати тих хлопців і дівчат, які перебувають у полоні. Все ж таки, ми сподіваємося, що інформація про нас доходить до них, і вони дізнаються, що тут ми стоїмо за кожного з них. Наступного тижня у Хмельницькому планують висадити алею на честь полеглих героїв, розповідає Наталія Кошай. Зараз ми шукаємо місце для її створення спільно з міською радою. Ось і сподіваємося, вже наступного тижня ми висадимо дерева, плануємо висадити магнолії як символ розквіту. Вони розцвітають одні з перших весною. Це буде розквіт не тільки природи, а й України. За словами Наталії Кошай, наступну акцію планують провести 21 квітня. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. За окремим розкладом відбуватимуться святкові богослужіння у храмах та церквах області завтра, 15 квітня. Про це розповів єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Православної церкви України Павло. За його словами, з вечора розпочнеться богослужіння і у Свято-Покровському храмі в обласному центрі. Ми будемо служити в цьому храмі, починаючи десь з 10-ї години і до 3-ї години ночі. Потім будуть освячувати священники Паски і приношення протягом цілого дня. Тому, якщо хтось не зможе прийти вночі, то зможе прийти як на богослужіння в храмах багатьох зранку, так і на освячення Пасок у багатьох храмах, які буде проводитися протягом цілого дня. Люди, які будуть приходити або до 12-ї години, до початку комендантської години і залишатимуться на богослужінні до 3-ї години ночі, до закінчення комендантської години, вони будуть не по місту ходити, а будуть залишатися в цьому храмі. Як і, власне, я закликаю робити усіх настоятелів храмів, дбати про своїх парафіян і щоб вони були у безпеці. Представники поліції та Нацгвардії цьогоріч охоронятимуть порядок під час великодніх богослужінь на Хмельниччині. Про це телефоном Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, у селах до працівників поліції долучаться члени добровільних громадських формувань. Служби відбуватимуться більше ніж в 9 сотнях церков області. Працівники поліції будуть забезпечувати правопорядок цілодобово. Комендантська година у великодню ніч скорочена, вона буде з 0 годин до 3 години.
Але в цей період громадяни, які не змогли залишити і добратися додому, мають перебувати у релігійних спорудах. І, зокрема, про це йшла мова під час зустрічі з представниками різних релігійних організацій нашої області. У перший день повномасштабного вторгнення переїхала до Хмельницького з Запоріжжя, розповіла Ольга Стефанишина. Вона, за словами керівниці єдиного в країні штабу глухих біженців України Галини Воробель, одна з 80 внутрішньо переміщених осіб з порушенням слуху, які нині живуть на Хмельниччині. Для них в обласному центрі в межах проєкту «Допомога глухим у критичних ситуаціях», який реалізує штаб, каже Галина Воробель, організували безоплатну юридичну і психологічну консультації. Ольга Стефанишина говорить, чому вирішила прийти на зустріч. Більше поспілкуватися, отримати інформацію. Програму освітньої зустрічі для людей із порушенням слуху підготували в громадській організації «Рівність в дії», розповіла її голова Наталія Савіцька. Говорить, про що спеціалісти розповідатимуть слухачам. Будуть надані їм консультації, відповіді на питання щодо фінансової підтримки з боку держави на проживання і іншої фінансової підтримки. І також буде надана психологічна консультація, група підтримки на тему ресурсів, вигорання. Керівниця штабу глухих біженців України Галина Воробель каже, в них систематично організовують зустрічі зі спеціалістами різних профілів для людей, які не чують. В першу чергу вони потребують доступу до інформації, тому що це дуже важливий спектр в цьому житті. Людина, якщо не має доступу до інформації, вона може в такій ситуації отримати стрес, зупинитися біля роздоріжжя, вона не знає, що робити. Галина Воробель говорить, яку ще допомогу надають у штабі, який створили на початку повномасштабного російського вторгнення. Ми прийняли 850 глухих, які були транзитом через місто, а деякі переселенці залишилися в місті. Ми їх розміщали, надавали їм харчування, надавали послуги перекладача, психолога. І почали збирати продуктові набори, продукти, все, і більше 20 тонн відправили в гарячі точки. Нині в області, розповіла Галина Воробель, живе більше 1500 людей з вадами слуху. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Горді будеш служити. Начальник першого військового шпиталю ветмедицини Кирило Чумаков оглядає бельгійського вівчара. Його разом з іншими цуценятами, малінуа та лабрадорами відправили в кінологічні центри різних областей, розповідає начальник кінологічного центру головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Олексій Дяк. Наші цуценята поїхали в Житомирську область, Херсонську область, Сумську область, Черкаську область. Уже в нових центрах цуценятам дадуть клички, продовжать соціалізувати і навчати. За першими випускниками розплідника сумує, каже старша інспекторка кінологічного центру Інна Герасимова. Телефонуємо, щоб дізнатися, як вони себе почувають, як вони себе поводять. Кінологиня розповідає, попередній досвід мала тільки з дорослими собаками у Маріупольському кінологічному центрі. Після повномасштабного вторгнення переїхала у Хмельницький. Тут їй довірили виховання цуценят. Це мій перший досвід. Дуже цікаво. З маленькими набагато складніше, тому що вони ще маленькі діти. Вони не розуміють, вони хочуть бавитися, гратися. І потрібно приділяти їм дуже багато уваги. Так, як і люди, усі різняться своїми характерами. Інна Герасимова показує одне з народжених цими днями цуценят німецької вівчарки. Каже, здорове, як і решта. Загалом у кінологічному центрі 30 службових собак за різними напрямками роботи, розповідає його начальник. Слідова робота по запаховому сліду, спеціальні собаки з пошуку вибухівки зброї і спеціальні собаки з пошуку наркотичних засобів і прекурсорів. Олена Киміняш, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. У вас є різні символи. Насамперед нам потрібно намалювати олівчиком символи
Викладачка образотворчого мистецтва Світлана Дем'янюк розповідає вихованцям Хмельницького зразкового фольклорного ансамблю «Берегиня», з чого починається виготовлення писанки. На вибір викладачка пропонує різні малюнки. Візерунки ми використовуємо більшість подільські, але також є і інших регіонів – Київщина, Житомирщина, Львівщина і інші регіони. Кожен візерунок ми можемо доповнити своїм якимось баченням, своїми якимись елементами і декоративними такими деталями. Світлана Дем'янюк розповідає про один із подільських символів із великоднього розпису. Мені дуже подобається наш подільський такий символ «Берегиня». Я його часто використовую в написанні саме писанки. Завершує наносити малюнок олівцем на яйце 10-річна Софія Бриндікова. Розповідає, яке зображення обрала. Не дуже довго думала, бо одразу зрозуміла, що треба щось символічне малювати, українське щось. І вирішила намалювати зірку, яка символізує якесь християнство. Коли народився Ісус Христос, то тоді засяяла зірка, і вона так символізує якби наш народ. Після нанесення зображення олівцем його промальовують воском за допомогою інструмента для малювання писанок писачка. 11-річна Катерина Бойчук розповіла, великодні яйця розписує не вперше. Говорить, цього разу обрала символ «Берегиня». Я його обрала для того, щоб він оберігав мою сім'ю. Він такий незвичний, і я захотіла спробувати намалювати саме його. На майстер-класи з писанкарства вихованці зразкового фольклорного ансамблю «Берегиня» вдягнули вишиті сорочки, дівчата заплели коси і прикрасили волосся стрічками і вінками. Керівниця ансамблю Дар'я Франчук говорить, так для виготовлення писанок здавна вбиралися українці. Вони одягали традиційні вишиванки свої. І діти розписують писанки, вони ж використовують якісь символи. І так само на сорочках. Кожен символ, кожна ниточка, колір, орнамент також щось означає і щось за собою несе. Під час виготовлення писанок діти співали українських пісень. Травичко, моравичко, чого ж бо ти не зелена я, чого ж бо ти не зелена. Майстер-клас із писанкарства для дітей, за словами Дар'ї Франчук, вирішили організувати задля підтримки та продовження українських традицій. Так як ми готуємося до великодніх свят, ми вирішили сьогодні влаштувати для діток таке міні-свято і майстер-клас, подарувати їм якісь нові знання. Я сподіваюся, вони будуть це використовувати в майбутньому, передаючи це з покоління в покоління. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Першу олімпійську ліцензію на ігри 2024 в Парижі в плаванні здобув 26-річний Михайло Романчук, який з 2022 року виступає від Хмельниччини. Розповів перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України в області Віктор Флентін. Українець виконав норматив на дистанції 400 метрів вільним стилем на змаганнях у Стокгольмі. На інший результат Михайло Романчук і не розраховував. Про це плавець казав напередодні в інтерв'ю «Суспільне спорт». Нескорені міста України. Це спокійний тисячолітній Чернігів, чия архітектура належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Багато хто намагався знищити його культуру та історію. Від ординської навали хана Батия до нацистської авіації. Сьогодні рашисти зі своїм вбогим руським міром руйнують Чернігів знову. Але він вистоїть, бо неможливо знищити незнищенне
Чернігів нескорений. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.